11 лютого Закарпатська область переходить до червоної зони. Про те, що зміниться та яких сфер торкнуться нові обмеження, розповіли на брифінгу в прес-центрі Закарпатської ОДА. Перш за все, це буде стосуватися, що під повною забороною буде робота закладів громадського харчування, окрім адресної доставки і замовлень на винос, робота торгово-розважальних центрів та інших закладів, кінотеатрів, театрів тощо. Буде заборонена робота закладів освіти, окрім дошкільних закладів і початкових класів, робота непродовольчих ринків і магазинів, спортзалів, басейнів, фітнес-залів. Проведення масових заходів також буде під забороною, а також робота закладів культури, окрім історико-культурних заповідників, проведення кіно-відеозйомки. Також є ряд виключень, на які саме спортивні мероприємства не буде розповсюджуватися ця заборона. Обмеження не вплинуть на звичний ритм життя громадян, які пройшли повний курс вакцинації. Якщо в закладах громадського харчування, в кінотеатрах, в торгово-розважальних центрах, в магазинах непродовольчих, весь персонал буде на 100% вакцинований, тобто він буде мати зелений сертифікат, або якщо буде мати негативний тест ПЛР або антигенний тест, термін дії якого є 72 години. Тобто, по великому рахунку, для вакцинованих осіб обмежень практично не буде. Школи працювали дистанційно до оголошення червоного рівня епіднебезпеки через високий рівень захворюваності на коронавірусну інфекцію серед неповнолітніх. Якщо говорити за тиждень, то після того, як діти відновили навчання у організованих колективах і школах, кількість захворілих дітей, наприклад, за перший тиждень була 85. Якщо ми говоримо вже на слідуючий тиждень, вона збільшилася до 580. Тобто ми мали збільшення в значну кількість разів. Переведення шкіл на дистанційне навчання дало змогу знизити показник захворюваності серед дітей. Також на брифінгу розповіли загалом про епідеміологічну ситуацію в області. Протягом останніх двох тижнів фіксується більше 5000 виявлених нових випадків. В попередній хвилі при трьох тисяч ми попали в червону зону минулого року перед 8 березня. Цього разу більше 10 тисяч за два тижні. Кількість госпіталізованих менша. Директор департаменту охорони здоров'я пояснює це тим, що новий штам омікрон є менш агресивним від попередніх різновидів COVID-19. При омікроні 10-12% людей потребують госпіталізації. Порівнюючи із дельтою, де майже кожен третій був госпіталізований, але за останній тиждень на 30% збільшилася госпіталізація. Наразі ситуація з завантаженістю медичних закладів під контролем. Кисню та ліжкомість вистачає, проте рівень захворюваності продовжує збільшуватися. Епідситуація не покращилася, бо завчора ми мали майже 1000 випадків за добу. Це, знову ж таки, наш рекорд щодо добового виявлення ковід-пацієнтів. За дотриманням карантинних норм, які запроваджують під час червоного рівня, епіднебезпеки будуть слідкувати відповідні органи.